Прошу прикласти руку до серця і повторювати за мною. Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Привий бору вітрів кавказьких! Привий бору вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним голосом софійських дзвонів! Радісним голосом софійських дзвонів! Нехай душа моя тобі відродиться! Нехай душа моя тобі відродиться! Славою твоєю проміриться! Славою твоєю проміриться! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязканом кайданів! Задзвони мені брязканом кайданів! Скрипом шибені цю понурі ранки! Скрипом шибені цю понурі ранки! Принеси мені зойки катованих! Принеси мені зойки катованих! У тюрмах і на засланнях. У тюрмах і на засланнях. Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб зросло за взяття місць. Щоб зросло за взяття місць. Щоб сміло йшов я у бій. Щоб сміло йшов я у бій. Так, як ішли герої за тебе свята. Так, як ішли герої за тебе свята. За твою славу. За твою славу. За твої святі ідеї. За твої святі ідеї. Щоб повстити ганьбу неволі. Щоб повстити ганьбу неволі. Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! І тисячіших незнаних нам! І тисячіших незнаних нам! Що їх кості порозкидані потайком поховані! Що їх кості порозкидані потайком поховані! Спали вогнем життєтворчим, зуболістю серце моєму! Спали вогнем життєтворчим, зуболістю серце моєму!